Барак Обама повертається в політику. 44-й президент США планує кілька виступів на підтримку кандидатів від демократичної партії. Наступного місяця вони боротимуться за посаду губернаторів у штатах Нью-Джерсі та Вірджинія. Обама не брав участі в політичних акціях, відколи залишив Білий дім. У місті Річмонд по квитки на захід демократів з запланованим виступом екс-президента прийшли тисячі людей.